Настроение хорошее. Мы приехали за мамой, чтобы ее забрать. Іван зустрічає матусю та маленького братика. І не лише із татом. Маліки приїхали на мікроавтобусі, аби помістилися всі члени родини. Маленький Олег, якого зараз так чекають, десята дитинка в сім'ї. І якщо багато людей дивуються цьому і захоплюються сміливістю батьків, то голова родини пан Юрій не вважає це чимось незвичайним. Взагалі, ми звичайна сім'я християнська, так що нету здесь нічого особливого. Таких сімей дуже багато на Україні, які, ну, якби, положили в своє серце приймати дітей всіх, які дає Бог. Старша донька Іринка вже і сама матуся. Та допомагати родині, поки мама народжує, каже, вже звикла. Тому останні дні дома все вправно приводила до ладу та готувала на усю Араву. У мене теж є дітки. Я рада, у мене троє діток. То я хорошо з ними справляюся. Я знаю, як, що, до чого. Є вже практика, була ж з мамою. Мама вчила. І от довгоочікувана мить. Усі рушають до палати знайомитися з братиком та сином. Чекаючи їх, пані Оксана розважає маленького. Перед камерою трохи ніяковіє. І казати багато відмовляється. Тільки найважливіше. Рост у нас 49 сантиметрів. А вес у нас 2740. Маленький. Родина мріє про ще одну маленьку донечку. Особливо мати сестричку кортить ось цій юній леді. Оточені тільки братиками. Кажуть, кожного разу прохає в матусі народити дівчинку. Та й пані Оксана хотіла б ще одну донечку. Тому маліки сподіваються скоро знов завітати до пологового будинку, що став вже рідним. Чудова жінка, яка виконує особливу місію народжувати українців. 10 дітей, 8 хлопців, 2 доньки. Ми з нею попрощалися, і я сподіваюся, що ненадовго, тому що вона пообіцяла, що наступного патріота вона обов'язково народжуватиме в пологовому будинку лікарні Мечникова. Це не диво, це є статистика. Демографічний вибух відбувається, за статистикою, в кінці або після війни. Народжується дуже багато дітей, більше, ніж за попередні десятиліття. Тому це нормально. Родина Малік до цього докладає усіх можливих зусиль. І зараз великою родиною рушають додому святкувати. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.